протягом останнього періоду часу збиралися наради, на яких ми обговорювали алгоритми дій, тому що зазвичай патрульна поліція приїжджає першою на всі виклики, патрульна поліція фіксує, далі вже під'їжджають інші служби, які повинні би працювати. Ми проходимо алгоритм дій, ми відпрацьовуємо таким чином, щоб не просто для галочки, просто нібито показово щось зробити, щоб насправді доводити усі ці справи до логічного завершення. На початку року вже порушено за даним фактом здійснення на території обласного центру діяльності грального бізнесу біля 5 кримінальних проваджень. На сьогоднішній день кримінально-процесуальний кодекс не дає можливості, принаймні, як було при старому кримінальному кодексі, зайти в приміщення, вилучити майно і так далі. На сьогоднішній день, якщо є повідомлення, ми можемо приїхати на місце події, враховуючи те, що постанов нового, щоб у нас немає на момент повідомлення, вилучити це майно для проведення експертизи не представляється можливим.